Пожар на фабриці «Валенок» у Сміловичах. Узгорання здарилося у одним з витворчих цехов. Работник предприємства зауважив дым з вокнов будинка і викликав рятувальників. Пожар хутко ліквідували. У виніку згорання пошкоджені 12 станков і продукція на площу 20 квадратних метрів. По одной з версій, пожар узник з-за короткого замикання електропроводки станка.